Другий день 50-го Всесвітнього економічного форуму у швейцарському Давосі виступив президент України Володимир Зеленський. Про що розповів у своєму спеціальному зверненні та які теми порушували інші учасники саміту, про це дивіться далі. Український день у Давосі. Із візитом на найважливішому економічному форумі світу побував Володимир Зеленський. Програма президента була розрахована на один день, тож встигнути треба було чимало. Після двосторонніх зустрічей із очільницею Швейцарії Сімонеттою Самаругою та прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте, Зеленський поспілкувався з директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою. Вона назвала зустріч конструктивною та привітала з прогресом в українських реформах. Ми говорили з президентом Зеленським про поступ у реформах юридичної системи, а також про необхідність завершити початі справи, щоб мати змогу представити програму МВФ нашим директорам. Хочу подякувати вам та вашій команді за рішучість, з якою ви ведете країну вибраним курсом. Особливу увагу світові медіа присвятили виступу Зеленського на головному майданчику форуму зі спеціальною промовою. У ній президент говорив насамперед про економічну привабливість нашої країни та анонсував нові програми для інвесторів – інвестиційна няня і податкові канікули. Зеленський запевнив, держава готова максимально сприяти вітчизняним і закордонним інвесторам. У нас є все, щоб стати успішною країною. Сприятливі кліматичні умови, вигідне дуже географічне розташування, невичерпаний аграрний та індустріальний потенціал і наш найцінніший український ресурс, неймовірно креативні і дуже талановиті люди, що входять в топ-50 за рейтингом Human Capital Index. У нас немає тільки, поки що, немає тільки двох речей. Немає іншого варіанту, аніж бути успішними. Це перше. І немає достатнього інвестування. Ми пропонуємо всім стати акціонерами успіху нової України. Сьогодні прагматичному і закам'янілому світу гостро не вистачає дива. А світова економіка, що перебуває на межі нової глобальної кризи, потребує економічного дива. Україна – це саме те місце, де трапляються дива. Що означає не інвестувати в Україну сьогодні? Це стати Джорджем Беллом, який у 99-му році відмовився купити Google за мільйон доларів. Тож, don't miss out Ukraine. Говорив президент про досягнення нової команди за короткий період роботи і окреслив курс України на майбутнє, попри наявні виклики, стати лідером Східної та Центральної Європи, повноправним членом Європейського Союзу та гідним партнером країнам у цьому об'єднанні. Окремо говорив про врегулювання ситуації на Сході України. Шляхи для вирішення є. Я вдячен партнерам і Німеччині, і Франції за те, що вони підтримували цю зустріч. І дуже добре, що ми почали говорити в нормандському форматі і з Російською Федерацією. І про деякі речі, про які ми домовились у Франції. Ви знаєте, я можу сміливо сказати, що так, от, як ми проговорювали це на зустрічі, так це і відбулось. У нас відбувся обмін, ми повернули додому з тимчасово окупованих територій 75 українців, і це дуже важливо. У Давосі також працює український дім, який став майданчиком для важливих зустрічей. Там виступив режисер Олег Сенцов. Колишній політв'язень Кремля поділився з учасниками зустрічі баченням вирішення економічних проблем в Україні. Треба, щоб вони побороли корупцію, щоб у нас в Україні було верховенство права, щоб кожен інвестор чув себе захищеним, щоб у нас були прозорі, чіткі правила гри і перспектива. Ми переможемо. Говорити про швидку перемогу – це омана себе та других. Це перемога не буде швидкою.
А головною зіркою форуму, як і першого дня, стали президент США Дональд Трамп і його команда. Говорили про безпеку в інтернеті, цифрове оподаткування та дипломатичні взаємини з іншими державами. Зокрема, американський лідер уперше після загострення ситуації на Близькому Сході мав нагоду поговорити з президентом Іраку. А ще Трамп всіляко відбивався від критики з приводу бездіяльності в порятунку планети і запевнив, що до його країни не може бути жодних претензій. Завтра в Давосі буде традиційний український сніданок, на якому виступить прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Він замінить президента, який у ніч проти четверга відлітає з візитом у Ізраїль. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер.